Якщо Форд навчив Америку їздити, то Боїнг – літати. І не тільки Америку, а й весь світ. З вами програма «Історія бізнесу». Історія неймовірного успіху та безперервної конкуренції, яка й стала стимулом робити більше, краще, вище, аж до небес. Компанія «Боїнг». Як усе почалося? Вільям Боїнг почав історію небесних велетнів. Кинувши у 1903 році Єльський технічний коледж, він приїхав на західне узбережжя США, аби спробувати себе у лісництві. А це був рік, коли брати Райт здійснили перший політ. Авіаційна романтика охопила і молодого Боїнга. 5 років минуло, він оселився у Сіетлі і повністю віддався авіації. Вивчив теорію польотів, конструкції літаків і навчився ними керувати. Перша гордість Вільяма Боїнга – гідролітак на двох подушках. Його він будував у сараї на березі озера Юніон. І під час першого випробування пілотом був сам Вільям. Це подія 1916 року під час Першої світової війни. Цього ж року Боїнг заснував компанію і дав їй назву «Boeing Airplane Company». Успіх розвитку компанії був колосальний. За 2 роки 50 гідролітаків для військово-морського флоту. Збудували їх 300 людей, які були єдиним штатом Боїнга. Після війни успіх зникав і почалася конкуренція з іншими компаніями. Лише у 1927 році Боїнг завоював місце надійного виробника винищувачів і поштових літаків. Замовлення нараховували сотнями кораблів на рік. У цей же період сталося історичне будівництво першого пасажирського літака на 12 місць, уявляєте? Пізніше на 18. У 1929 році компанія нараховувала 800 робітників і потрапила до списку лідерів американського авіабудівництва. Одним з професійних моментів в історії авіації став перехід від застарілих дерев'яних біпланів до цільнометалевих монопланів з герметизованими салонами. Всередині таких літаків пасажири відчували себе комфортно і безшумно. За роки Великої депресії одразу після неї компанія потрапила у скруту. Вільям Боїнг вирішує кинути свою компанію. Це був 1934 рік. Самому Вільяму 54. Його нове натхнення – коні. Але на цей раз живі і нездатні літати. Компанія ж з часом, забувши про хвилю невдачі, відсутності прибутку, продовжує свою історію, незважаючи на втрату засновника і генератора фірми Вільяма Боїнга. Після війни починається нова ера у розвитку авіації – ера реактивних літаків. У кінці 40-х компанія сконструювала декілька типів таких новинок. Переворотом у свідомості стало створення реактивного бомбардувальника Б-52. До середини 70-х років компанія серійно випускала ряд пасажирських літаків – вузькофюзеляжних і широкофюзеляжних. І хоча компанія була лідером виробництва, конкуренція завжди підштовхувала моделювати і випускати більше і професійніше. Ті, хто наступав на п'яте, вимушені були шукати конкурентну альтернативу. Так у Європі невеликі компанії Англії, Франції, Німеччини та Іспанії об'єдналися і створили консорціум з виробництва пасажирських літаків – Airbus Industry. За показниками свого фінансового успіху вони були близькими до Боїнга. Хоча наздогнати його все одно не вдавалося. З часом Airbus міцнішав і до початку 90-х його доля на світовому ринку наблизилася до 1/3, а це вже був серйозний сигнал. Тоді Боїнг вирішив розробити додаткові модифікації на основі існуючих моделей. Наприклад, найпопулярнішу модель 737 пропонували у 6 модифікаціях, відмінних за розміром та комплектацією. Але і цього виявилося недостатньо. Радикальний рішучий хід – двомоторний літак моделі 777, призначений для дальних польотів міжконтинентальних ліній. Замовлення на нього росли рік у рік. У квітні 2001 року Боїнг змоделював диво – такої форми, що не бачив світ. Літак Sonic Cruiser. Цей лайнер розвиває швидкість 1120 км на годину. Тобто на 20% швидше, ніж усі відомі на сьогодні літаки. Будівництво обходиться у 4 мільярди доларів. І наостанок факти. Більше половини літаків у сучасному небі – це пасажирські літаки компанії Boeing. Це один з фундаментів американської економіки.
Найбільше працедавець США – 200 тисяч робочих місць у 22 штатах країни. Один з найбільших експортерів. Літаки продаються у 145 країн світу. Конкуренція – це не страшно, це найкращий учитель. Вона дає стимул розвиватися, враховувати помилки і рухатися до небес. Ні, однозначно вище за них. З вами була історія бізнесу.